статися цим. З Миколою зустрічаємося в його рідних Богородчанах, адміністративному центрі однієї з громад Прикарпаття. Чоловік вже 30 років прикутий до візка. Травмувався під час служби в армії. Разом вирушаємо на інспекцію громадськими місцями. Наша перша зупинка – селищна рада та ЦНАП. Ну тут пандус є? Є, ви бачите, який пандус. Пандус, який потребує реконструкції, тому що він не є по державних будівельних нормах. А за нормами кут нахилу конструкції має бути не більше 7 градусів. Тут значно більше. Якщо ваша ласка, поставте, будь ласка, на пантус цей, цей телефон. 13. От ми ставимо, так, один, так, там, ну, зараз. 13. Має потисіти, два рази. Він є. Так. Два рази. Два рази він є стрімкіший, так. Не відповідають державним нормам і решта елементів конструкції, каже Микола. Цей поручень, він не є добрий. Тому що його висота має бути 90 см. Оця верхній поручень. І ще один має йти нижче, 70 см. Набагато складніше взимку, коли слизько. Адже поверхня пандуса повинна мати спеціальне покриття. Пробуй заїхати. Тяне, але дуже опасно, що все ж таки заїхав. Заїхав, та, з якими б там не було страхами, бо все ж таки візок міг перекинутися. Тобто тут знаходяться всі державні установи, які мають бути доступними, дотичними до людей з інвалідністю, правильно? Тобто я такий самий, як і всі. А от в будинок культури Микола не зміг би дістатися без сторонньої допомоги. Їдемо далі, перевіряємо дороги. Тут легко з'їхати. Тут легко, так, добре, і все. А тут бар'єрчик. Це теж доступний. Знаєте, як раніше були такі бордюри великі, то було страшно переїжджати, бо не можна було об'їхати. Та якщо по центральній вулиці проїхати можна, то потрапити в більшість крамниць – проблема. Ось ми бачимо магазин, до нього є пандус. Але питання, як на нього може заїхати людина на візку? Якщо брати приватні магазини і так далі, то з 10 може 2, може 3. Ну, як де, в якому місці, розумієте, як, знову ж таки, які мають доступність, до яких можна заїхати і можна, скажімо так, отоваритися. Що проблеми із доступністю для людей з інвалідністю в громаді є, визнає і селищний голова. Це не та сфера, в якій би я міг пишатися своєю громадою. Я думаю, тут ще дуже-дуже багато роботи. Тому що дійсно до цього було дуже тривалий час, дуже таке... Ну, поверхове ставлення. Тобто, ну треба щось зробити, ну давайте щось там зробимо, поставимо галочку. Та останні роки підхід до цієї проблеми кардинально змінився, каже голова. Велика заслуга в цьому і представників маломобільних груп, які постійно привертають увагу до цих питань. Будь-який новий об'єкт, який я вже сказав, ми плануємо чи реконструювати, чи будувати, він однозначно вже в своєму проєкті буде мати вимоги до доступності, ті, які є вже сучасними. Ми вже в наш час зробили окремі пандуси до всіх наших безвинятку ФАПів і амбулаторій. До початку вересня планують переробити і пандус до селищної ради, а ще облаштувати в адмінбудівлі ЦНАПу адаптовану вбиральню. І селищного бюджету на це вже виділили кошти. Попри війну і складну фінансову ситуацію, ведуться роботи в інших громадах, каже Микола. Він багато їздить по області, як представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Івано-Франківській ОДА. Я дійсно можу вам сказати і порівняти, як воно було. А як зараз є насправді? Змінюється кардинально. В кращу сторону. Бо зараз чіткі вже норми, чіткі закони починають діяти, вступати. Водночас, каже активіст, роботи ще чимало. Адже доступність – це не лише про пандуси, але й звукові світлофори, адаптовані вбиральні, громадський транспорт, дороги. Розумію, що держава виділяє кошти більше, скажімо так, на війну, бо потреба є велика, так далі. Але ми розуміємо, що зараз прийдуть, є вже бійці з пораненнями, з каліцтвами. Розумієте, які будуть серед нас, і вони спитають, і вас, і нас, і їх, всіх спитають, ну а що ви робили до цього часу? Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.